починається людина. З доброї любові все прекрасне на землі, де кожна доля неповторна і єдина, де кожне серце на небесному крилі. Допоможи своєму ближньому сьогодні, бо завтра може бути пізно, пам'ятай, хай твої вчинки будуть завжди благородні. Благословення Боже людям посилай, відкриємо серця для доброти, любові розбудуємо мости, відкриємо серця для співчуття, ходимо під Богом, сміємось, плачемо, безпечно живемо. А що там завтра нас чекає за порогом, на жаль, нікому того знати не дано. Тож пам'ятаймо, що усім в житті воздасться за щедрі душі, що повінця